В Ужгородській школі номер 3 започаткували єдиний в Ужгороді гурток юного журналіста, створений за ініціативи директора школи по позашкільній програмі Міністерства освіти і науки. Ідея реалізована журналісткою одного з місцевих телеканалів. Пані Наталя вчить їх бачити і думати як журналіст. Я вчу їх, як здобувати інтерв'ю. Тобі готуватися треба до того, як взяти інтерв'ю, продумати питання, заздалегідь обдзвонити свого інтерв'юєра, щоб це було комплекс цілий. Вчимося писати статті так, щоб це було цікаво з самого початку, тобто від назви статті і до кінця статті. Я вчу їх гарно, правильно фотографувати. Ми вчимо відеокартинку, тобто як зробити гарним, навіть маленький відеосюжет. Одне з електронних видань міста виділило учням власний блог, де вони зможуть розмістити свої перші роботи, набуваючи необхідного досвіду. Також учні мають досвід участі в конкурсах, де здобули призові місця. Я брала участь в конкурсі «Закарпаття очима юного журналіста» і зайняла там второе місце в номінації «Інтерв'ю». Яку статтю ти писала? Про міхенді, це розпись хуної на тілі. Це конкурс, на який ми мали писати статтю про Закарпаття. І я вирішила написати про патерностер, тому що ми один раз йшли у галерею облради в Ужгороді. І там був цей самий патерностер. В рамках практичних занять учні відвідують події в місті і вчаться їх висвітлювати. Також для засвоєння вивченого відвідали 21-й канал «Ужгород», де спостерігали за зйомками в студії, вивчали роботу режисерів монтажу та телевізійних журналістів, слухали лекцію від керівника каналу про структуру створення їхніх улюблених передач. Дуже так цікаво, як все ж таки робиться випуски новин, там випусків там про спортивні передачі. Мені сподобалося те, що тут дуже все чисто, дуже добра обстановка. Цікаво подивитися, як працюють ведучі та як працюють журналісти. Журналіст – професія, пов'язана з багатьма іншими сферами. Навчання з юного віку допомагає вміти висловлювати свої думки чітко і структуровано. Глибокого аналізу і кращого розуміння реалій, що допоможе визначитися з майбутнім покликанням. Як відомо, аби виховати достойного журналіста, треба працювати з ним з юного віку.